Забудьте про повсякденні турботи та стрес з ароматом, який не тільки освіжить вас, але й розслабить і додасть життєвої сили. Уніс Ексодеколон 4711 Ериджинал вже понад 200 років цінується за позитивний вплив на тіло, розум і душу. Унікальний склад ретельно підібраних компонентів і ефірних масел має дивовижні розслаблювальні властивості. Огорніть себе приємним ароматом, який неодмінно покращить ваш настрій. Піднесений аромат, що підходить як для жінок, так і для чоловіків, неповторна гармонійна композиція із секретним складом чудово бадьорить при кожному використанні. Склад аромату – ароматичну композицію, основану на бездоганній гармонії компонентів найвищої якості. Початкові освіжно-цитрусові ноти бергамота, апельсина та лимона додають приємного стимулу та заряджають енергією. Згодом початковий приплив свіжості ніжно пом'якшують заспокійливі ноти троянди, лаванди та духмяного розмарину. Найдовше відчуватимуться теплий мускус, ефірна олія неролі та червоний апельсин. Історія аромату для чоловіків і жінок 4711 Ериджинал сягає 1792 року. З тих пір, завдяки своїм підбадьорливим та заспокійливим властивостям, він користується неймовірною популярністю в усьому світі. Культовий флакон залишається незмінним із 1920 року. Відкрийте для себе магію класичного аромату, перевіреного багатьма поколіннями.